Много чем. Доброго дня, дякую, що приєдналися до сьогоднішньої онлайн-прес-конференції. Сьогодні ми хотіли поговорити про те, як війна впливає на зміну клімату, яку ми посилює, і чи може прийма стандуватись. Насправді, останні дні, останні новини з тим, що зараз відбувається в Херсоні і після підриву гідроелектростанції в Каховці, тож новини цього світу прикуті до впливу війни на довкілля окремо, на вплив енергетики, і досить часто це не є основною аджендою, не є основними питаннями, які піднімаються як на міжнародному рівні, так і серед української аудиторії. Це якраз такий вплив війни на клімат, як в Україні, так і в глобальному контексті досить часто. За останній рік звучало таке питання, а чи впливає ця війна глобально на щось, або ми говоримо тільки в контексті України. Тож якраз таки тут ми можемо чітко говорити про те, що вона дійсно має глобальний вплив через вплив на клімат, оскільки клімат не має меж, він не зупиняється на кордонах України чи кордонах Росії. Тож тут якраз таки досить суттєвий вплив. Саме через те, що через дії Росії були спричинені додаткові викиди парникових газів у різних секторах, які якраз таки призвели ці військові дії. А більш детальніше ми дізнаємось про дослідження від нашого першого спікера Миколи Шлопака, який є також співавтором цього звіту. А звіт про повільний клімат готувався ініціативою, яка була створена минулого року, якраз таки після початку війни. Ця ініціатива включає в себе українських та міжнародних експертів з енергетики, зміни клімату, охорони навколишнього середовища, які якраз таки займались підрахунком шкоди довкілля від цієї війни. Також хотіла б зазначити, що це дослідження, цю роботу підтримували декілька донорів міжнародних, які дали можливість підрахувати ці збитки. І сюди входить Міжнародний фонд відродження за фінансової підтримки Швеції, Європейський кліматичний фонд та за допомогою Федерального міністерства економіки та кліматичних дій Німеччини в рамках проєкту Міжнародної кліматичної ініціативи ІКІ. Разом з ЕКОДІЮ ініціатива з підрахунку викидів парникових газів від війни займалася цією роботою. І сьогодні, окрім того, що ми поговоримо про якраз таки вплив війни на клімат, про фактичні викиди додаткові, які призвели військові дії Росії, ми також поговоримо про роль України, як ми можемо не допустити погіршення ситуації в майбутньому, яка наша роль у цьому, чи рухається Україна до скорочення викидів парникових газів, оскільки вже зараз відбувається дискусія про відновлення України, деякі міста вже відбудовуються після деокупації. Тож ми отримали вже деяку допомогу. Україна працює над планом відновлення. Тож насправді це саме той час, де ми можемо вирішити, яка наша роль у цій кліматичній адженді, чи будемо ми рухатися з усім світом до скорочення викидів парникових газів і до скорочення впливу нашої країни на клімат, навіть при всі виклики, до яких призвела Росія. Тож я надаю перше слово Миколі Шлопаку, який представить дослідження, яке було зроблено. Це, до речі, друге вже дослідження. І перше дослідження було представлено у листопаді минулого року, і там були цифри про викиди парникових газів за перші 7 місяців війни. А зараз це вже оновлена версія, яка включає 12 місяців війни, тож ми можемо дізнатися саме за вплив про перші 12 місяців повномасштабної війни і їх вплив на клімат. Тож даю слово Миколі. Дякую, Євгенія. Доброго дня. Безперечно, найбільший вплив війни – це втрата людських життів та здоров'я людей. Однак війна також руйнує наші міста, інфраструктуру та довкілля. Вплив на клімат внаслідок викидів парникових газів, можливо, не настільки помітний, як затоплення величезних територій внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС, які ми зараз спостерігаємо. Але це також суттєвий негативний наслідок війни, який важливий не лише для України, але й в глобальному контексті. Це один з впливів війни, які можуть відчути далеко за межами
країни, в тому числі країни глобального півдня і, зокрема, найменш розвинуті країни, які часто є найбільш вразливими до наслідків зміни клімату. Шкода від клімату, для клімату поруч з іншими впливами на довкілля мають бути включені до оцінки загальних збитків і втрат від війни і враховані при притягненні агресора Російської Федерації до відповідальності. Російське вторгнення і широкомасштабна війна стала можливою в тому числі через залежність людства від викопного палива, спалювання якого призводить до викидів парникових газів і, відповідно, спричиняє зміну клімату. Саме експорт природного газу, нафти та вугілля дозволив Російській Федерації роками накопичувати фінансові ресурси і використовувати їх для підготовки до загарбницької війни, а зараз дозволяє її продовжувати, незважаючи на санкції та поступову відмову від російських енергетичних ресурсів. Разом з тим, війна в Україні продовжує шкодити клімату планеті, і викиди парникових газів, пов'язані з військовими діями, за 12 місяців війни з 24 лютого 2022 року до 23 лютого 2023 року були оцінені нашою ініціативою на рівні 119 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Це приблизно рівнозначно усім викидам такої країни, як Бельгія, протягом року. Поки країни і компанії з усього світу шукають можливості, як скоротити викиди парникових газів, війна продовжує генерувати мільйони тонн СО2 еквіваленту викидів щомісяця. Ініціатива з обліку викидів парникових газів від війни досліджує вплив війни на клімат та оцінює, як прямі викиди безпосередньо пов'язані з військовими діями, так і викиди, спричинені наслідками військових дій, зокрема пожежами, міграцією населення, руйнуванням цивільної інфраструктури та іншими наслідками війни. І з кожним місяцем війни неухильно зростає загальна кількість пального та кількість використаних боєприпасів. Паливо споживається у великих кількостях не лише на полі бою, але й для забезпечення постачання техніки, боєприпасів, їжі, будівельних матеріалів та інших вантажів. Хоч на перший погляд саме танки, інша броньована техніка, літаки та гелікоптери споживають найбільше палива, зокрема на одиницю техніки, але часто забезпечення логістики потребує ще більше пального та енергетичних ресурсів. За оцінками, спалювання дизелю, бензину та авіаційного палива протягом року війни спричинило викиди на рівні близько 19 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Додатково близько 3 мільйонів тонн СО2 еквіваленту спричинено виробництвом та використанням артилерійських снарядів та іншої амуніції і вибухових речовин, з виробництвом зруйнованої та пошкодженої військової техніки і будівництвом масштабних фортифікаційних споруд. Оцінки прямих викидів від війни і далі будуть уточнюватися і оновлюватися, і можуть виявитися ще більшими. Наступний звіт планується оприлюднити на кліматичній конференції наприкінці року у Дубаї. Кількість щодо непрямих наслідків війни, які безпосередньо пов'язані з військовими діями, це пожежі в екосистемах та в містах. Кількість пожеж площею понад 1 гектар порівняно з довоєнним 12-місячним періодом зросла аж у 36 разів. Ці пожежі переважно спостерігаються безпосередньо поруч з лінією фронту, і багато з них призводять до знищення лісових масивів. Хоч взимку пожежі були менш інтенсивними, очікується, що зараз, в літній період, вони знову посиляться і призведуть до подальшого негативного впливу на екосистеми та клімат. Крім того, пожежі в населених пунктах, містах, селах
Також призводять до згоряння великої кількості деревини, пластику, інших матеріалів, які містять вуглець і, відповідно, спричиняють викиди парникових газів. Загальний додатковий обсяг викидів від пожеж внаслідок війни оцінено на рівні майже 18 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Проте найбільший вплив з точки зору викидів парникових газів, які спричинені війною, це майбутні викиди парникових газів, пов'язані із відбудовою зруйнованої та пошкодженої інфраструктури, будинків житлових, навчальних та медичних закладів, електростанцій та будь-якої іншої інфраструктури. Загальний обсяг викидів у цій категорії, тобто викиди пов'язані з відновленням, оцінено на рівні аж 50 мільйонів тонн СО2 еквіваленту, тобто близько 40% від загальних оцінених викидів внаслідок війни. Додаткові викиди відбуваються також і за межами України. Наприклад, через закриття повітряного простору України і обмеження на польоти на території Російської Федерації, авіакомпанії обирають обхідні маршрути, які призводять до більшої відстані і тривалості польотів і, відповідно, до більшого споживання пального та викидів парникових газів. Як наслідок, додаткові викиди оцінено на рівні 12 мільйонів тонн СО2 еквіваленту, в першу чергу через зміну маршрутів польотів між аеропортами в Європі та Азії. Одночасно війна спричинила падіння економіки України та відповідне скорочення викидів парникових газів. Однак більша частина цих викидів, які зменшилися в Україні, просто перемістилися в інші країни Європи та світу. Лише за офіційними даними, понад 8 мільйонів людей були змушені тікати від війни до Європи та інших країн. Відповідно, разом з ними перемістилися і викиди парникових газів, пов'язані з їх споживанням енергетичних ресурсів для опалення, електроенергії, викиди, пов'язані з використанням транспорту, купівлі продуктів, одягу і будь-яких інших речей. Весь цей вуглецевий відбиток перемістився в інші країни. Так само продукція енергоємних, експортно-орієнтованих галузей промисловості на зразок металургії також була на глобальних висококонкурентних ринках, також була замінена виробництвом іншими країнами. Крім того, навіть споживчі товари, які вироблялися в Україні, часто також перемістилося виробництво в Європу чи інші країни і зараз імпортуються до України або постачаються у вигляді гуманітарної допомоги. Таким чином, скорочення викидів в Україні значною мірою компенсується збільшенням викидів в інших регіонах і не приносить суттєвого покращення для клімату. Навпаки, додатково до спричинених викидів парникових газів, про які ми говорили вище, війна підриває спроможність інвестувати в проекти запобігання зміні клімату та адаптації до наслідків зміни клімату. Якщо до війни інвестиції, які необхідні були для переходу до низьковуглецевої економіки, оцінювалось на рівні понад 100 мільярдів євро до 2030 року, то зараз лише прямі втрати від війни наближаються до цієї суми, а непрямі втрати суттєво її перевищують в рази. Відповідно, десятки мільярдів євро, які могли б бути спрямовані на проекти зі скорочення викидів парникових газів, проекти з адаптації, змушені будуть перенаправлені бути на проекти відновлення. У березні цього року міжурядова група експертів з питань зміни клімату опублікувала один з своїх ключових звітів. І найважливіший висновок цього звіту – це необхідність глибоких, швидких, а часом і негайних та сталих скорочень викидів парникових газів вже цього десятиріччя в усіх секторах абсолютно.
А з огляду на це вкрай важливо, аби інвестиції у відновлення за принципом відбудувати краще, ніж було, враховували і необхідність скорочення викидів парникових газів та адаптації до наслідків зміни клімату. Інший висновок цього звіту міжурядової групи експертів з питань зміни клімату – це те, що близько 50% розвіданих запасів природного газу та 30% запасів нафти має залишитися невикористаними, аби досягнути цілі зі стримування глобального потепління в межах 2 градусів Цельсія, і відповідно ще більше має залишитися невикористаними, аби досягнути цілі в обмеження глобального потепління в межах 1,5 градуса Цельсія. На мою думку, світ виграє, якщо в першу чергу, передусім, невикористаним залишиться російська нафта та російський природний газ, продажі яких фінансують цю загарбницьку війну. Дякую. Дуже дякую, Микола, за презентацію. Дослідження. З дослідженням ви можете ознайомитись на сайті Кодії. Наразі вона є тільки англійська версія, можна знайти його в публікаціях. І наступного тижня буде опублікована українська версія, тож можна буде теж повністю ознайомитись з нею. Варто зазначити, що вчора була презентація дослідження цього ж дослідження у Бонні під час кліматичних переговорів, де українська делегація теж його підтримала. З основним меседжем про те, що збитки від клімату теж мають обраховуватись, і Росія має з них сплачувати. Тож і якраз таки першим кроком до того, аби привести Росію до відповідальності, нам потрібно мати ці цифри, нам потрібно розуміти ці збитки. Тож це дослідження, в принципі, є таким першим кроком для обрахунку, для розуміння реальної ситуації і вибудови наступних кроків. Варто ще також зазначити, що насправді, якщо питання впливу війн, конфліктів на довкілля раніше підіймались, робились якісь дослідження, існували якісь ініціативи, то якраз таки вплив війн, конфліктів на клімат, це була така тема табу, і досить мало матеріалів було з цього приводу, не було цифр, ніхто навіть не міг подумати про підрахунок і підіймання теми про те, як війни впливають на клімат, хоча вони, в принципі, з тих цифр, які зазначив Микола, є досить суттєвими, і це теж має вкладатись і розумітись. Кодія, в принципі, від самого початку на запрошення Міндовкілля також вела моніторинг впливу війни як на довкілля, так і на клімат. І ми досі це продовжуємо робити. У нас є ціла мапа, де є більше 1000 випадків зараз зібраних з медіа, з відкритих джерел про потенційний ризик. І ця цифра тільки збільшується, вона не є остаточною. Остаточні цифри ми можемо дізнатися тільки після завершення війни. Але це таким є першим кроком до того, щоб Росія все ж таки заплатила і була відповідальна за те, що вона зараз чинить в Україні. Але, як в кінці Микола зазначав, попри наші виклики війни, існує цей глобальний виклик зміни клімату, і насправді через війну Україна стає більш вразливою до зміни клімату, через економічну ситуацію, через те, що відбувається підвищення температури на наших територіях, це призводить до додаткових пожеж, окрім обстрілів і так далі. У нас, в принципі, фіксувалися останні роки і повені, і пожежі. Ми, в принципі, бачимо, що зима стає такою доволі теплою, помірною. Це призводить до того, що річки можуть бути влітку не такими наповненими. Тож це є ще додатковим викликом до війни, до того, що ми зараз маємо через дії Росії. І в той же час це не зупиняє владу в Україні, як на національному, так і місцевому рівні. Будуються плани, маються домовленості з міжнародними партнерами. Саме тому ми запросили Вікторію Кирєєву, яка є заступницею міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, яка розкаже якраз таки за плани, які ми маємо у кліматичній політиці, як ми можемо все ж таки стримати зміну клімату і бути готовими до майбутніх викликів, які на нас чекають. Всім доброго дня.
Дякую за надане слово. За більш ніж рік повномасштабної війни наша країна зазнала значних руйнувань та втрат, оцінити вплив яких є складним завданням та викликом не тільки для самої України, а також і для міжнародної спільноти. Я окремо хочу подякувати за дослідження, які були проведені експертами, громадськими організаціями, «Екодією» та за підтримки міжнародних організацій, яким є дуже важливим аргументом в нашій боротьбі за визнання екологічних злочинів країною-агресором. І насправді вчора в Бонні на кліматичній конференції був презентований цей звіт, і міжнародна спільнота зараз його обговорює, і насправді це є ще один крок до нашої перемоги, і щоб міжнародні організації, міжнародні держави звернули на проблему, яка зараз відбувається в країні. На днях ми всі стали свідками чергового терористичного акту з боку Російської Федерації, підірвано Каховську ГЕС. В результаті підриву виникла надзвичайна ситуація, яка спричинила затоплення ряд населених пунктів Херсонської області. Дамба цієї ГЕС отримувала об'єм води близько 80 мільйонів кубічних метрів. В зоні затоплення на сьогоднішній день опинилися понад 80 населених пунктів. І вже зараз Україна стикається з численними викликами, до прикладу, вимушена міграція населення на затоплених територіях, позбавлення або кардинальне погіршення водопостачання питною водою у Херсонській області, серйозне ускладнення ситуації у Дніпропетровській, Запорізькій областях та інші процеси, які матимуть прямі та непрямі наслідки на клімат, на рівень викидів парникових газів, які оцінити детально можна буде тільки після стабілізації ситуації. Але цей терористичний акт має глобальний характер із значною кількістю природних змін та негативних антропогенних впливів. І я думаю, це ще буде додаткове дослідження, яке потрібно буде провести і додати до цієї роботи, яка вже проведена на сьогоднішній день. Не тільки це, а й інші злочини за весь період повномасштабного вторгнення показують пагубні наслідки на нашу країну, на нашу екосистему, та як вони впливають на зміни клімату не тільки на регіональному рівні, а й на глобальному. І надзвичайно важливим є продовження та подальше підсилення спільної роботи з країнами-партнерами задля забезпечення світової безпеки, безпеки нашої країни. Але, незважаючи на складнощі, ми впевнені в нашій перемозі і активно працюємо над планами щодо відновлення та подальшого розвитку України. Ми переконані, що відбудова країни повинна відбуватися з урахуванням кліматичних цілей та цілей зеленої трансформації. Це повинно бути зелене відновлення з переходом до сталої конкурентної економіки з огляду на останні світові тенденції. Це має бути послідовна кросекторальна наскрізь державна політика з кліматичної нейтральності, декарбонізації та адаптації секторів економіки до зміни клімату. Сьогодні Україна демонструє свою відданість євроатлантичній інтеграції та європейському зеленому курсу. Це включає наразі нашою основною задачею є в процесі післявоєнного відновлення запровадити інтегровану зелену політику. Політичну волю та зобов'язання щодо кліматичних амбіцій та декарбонізації необхідно трансформувати в конкретні кліматичні заходи, що вимагатимуть від України створення всеосяжного кліматичної архітектури і впровадження дієвих механізмів скорочення викидів парникових газів. І поточні виклики воєнних руйнувань та поствоєнний план зеленого відновлення створять нові можливості переходу України на принципи зеленого розвитку та створення сталої інфраструктури. Реалізація плану зеленого відновлення потребуватиме комплексних зусиль та підтримки з боку наших довгострокових партнерів. І на сьогодні ми вже активно з ними працюємо і створюємо український кліматичний офіс, який буде чудовим прикладом і зможе надавати підтримку уряду України, містам, регіонам, підприємствам та бізнесу щодо реалізації елементів кліматичної політики та реалізацію конкретних заходів по декарбонізації галузі економіки, розбудови урядування в адаптації, розширення можливостей для регіонів на шляху до зеленого
курсу Європейського Союзу та імплементації положень Парижської угоди. Щодо стану національної кліматичної політики та наших останніх напрацювань, як відомо, ще до війни в 2021 році Україна схвалила оновлене національне визначений внесок НВВ до Парижської угоди. І ми не збираємося відмовлятися від своїх цілей, але, звичайно, потребуємо підтримки на шляху до їх досягнення. Наразі розроблений новий план заходів до НВВ та проходить погодження заінтересованих органів виконавчої влади, який враховує саме військові реалії. Він опублікований, ви можете з ним ознайомитись на сайті міністерства. З метою формування державної рамки кліматичної політики Міндовкілля з теж міжнародними організаціями зараз працює над українським законодавством, а саме рамковим законом про основні засади кліматичної політики України. Цей закон буде враховувати стан, який був до війни, а також буде враховувати і військові реалії. У 2023 році ми плануємо презентувати цей закон для громадськості, для наших жителів країни, тому я думаю, це буде окреме напрацювання, окрема робота, яка буде, не скажу, що проста, складна, але її потрібно зробити. Це дуже важливо для подальшого розвитку зеленої економіки. Також на сьогодні розроблений план заходів з реалізації кліматичної політики України у рамках участі в глобальній ініціативі зі скорочення викидів метану Global Methane Pledge для забезпечення глобальної цілі зі скорочення викидів метану. Також варто згадати, що вже не перший рік ми активно працюємо над впровадженням національної системи торгівлі квотами на викиди парникових газів. І з цією метою в 2021 році було запроваджено та функціонує система моніторингу звітності та верифікації викидів парникових газів, яка забезпечить створення передумов для майбутньої системи торгівлі викидами за рахунок наявності фактичних верифікованих даних. Але я тут не буду лукавити, насправді на сьогоднішній момент є проблема, тому що багато підприємств є на окупованих територіях, багато підприємств зруйновані, і тому реальну картину ми сьогодні не бачимо. Ми її зможемо зрозуміти після закінчення військових дій, після того, як Україна розпочне відбудовувати. Ми повинні зрозуміти базис, на якому буде наша економіка. Але для України СТВ це є новим інструментом реалізації державної політики в сфері зміни клімату, і він не має аналогів в інших сферах державного управління. Тому ми вже працюємо над ним, працюємо з підтримки теж міжнародних організацій, тому що в Україні немає прикладу. І діяльність щодо створення МЗВ та підготовки до СТВ зараз підтримується Світовим банком та урядом Німеччини. І наразі ми вже маємо підтвердження саме щодо їх продовження з нами роботи, і окремо я їм вдячна за підтримку. Також ми зараз працюємо з різними партнерами міжнародними щодо посилення двостороннього співробітництва у використанні статті 6 Паризької угоди. Ми вважаємо, що це дозволить залучити додаткові інвестиції в кліматично-дружні та зелені проекти з використанням найкращих доступних технологій, що у свою чергу підвищить рівень спроможності приватного бізнесу у впровадженні кліматичних та зелених проектів. І питання зміни клімату завжди було і залишається важливим для України. При цьому формування ефективних кліматичних політик завжди було і залишається колосальним викликом для світової спільноти. І на сьогодні наш виклик є ще важчий, тому що в нас зараз не тільки проходять військові дії, а й країна-терорист створює екоцид на нашій території. І це для нас спричиняє ще більше виклики. Тому для нас важливо є підтримка наших стратегічних партнерів у формуванні дієвої кліматичної політики з метою забезпечення зеленого відновлення та подальшого розвитку нашої країни. Дякую. Дуже дякую за плани на національному рівні. Як це зазвичай буває, то ж рішення приймають на національному рівні, але реалізація їх стоїть, досить велика частина якраз таки стоїть за місцевим рівнем, за регіональним рівнем. Саме тому і, в принципі, ті виклики, які ставить зараз перед нами Росія через спричинені екоциди,
погіршення ситуації з навколишнім середовищем, доступом до води, і список можна довго продовжувати. Це також ставить виклик перед нами, як ми будемо відбудовуватись. Тож ця відбудова напряму повпливає, що ми залишимо після себе, після для наступних поколінь, чи зможемо повністю відбудуватись і там повернутись до воєнного стану, чи можливо навіть покращити ситуацію. Якраз таке зелене відновлення може стати з таким рішенням для нас, і ми дуже сподіваємося, що це буде якраз таки на покращення ситуації. Говорячи про регіональний рівень, в рамках реформи децентралізації наші міста, громади, регіони отримали багато можливостей приймати рішення, як саме вони будуть розвиватися, як саме вони будуть відбудовувати свої громади. І саме тому ми сьогодні запросили теж представницю від прогресивної громади, які теж таки бачать розвиток і відновлення своєї громади за зеленими принципами, відбудовувати зелену своє місто. Тож сьогодні з нами Марина Драніченко, заступник начальника управління, начальник відділу екології, енергозбереження та розрахунків за енергоносії Департаменту фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради, яка розкаже якраз таки за плани Сумської міської ради, як вони будують, які плани по відбудові вони мають, чи лягають вони в контексті зміни клімату, адаптації та зеленої відбудови. Тож даю вам слово, дякую. Дякую, пані Юлія, за запрошення. Дуже приємно брати участь в такому знаковому заході поряд з такими фахівцями. Я попрошу можливість розшарити екран. Зараз маєте бачити кнопку демонстрації екрану. Видно. Так, поки не видно. Так, видно. Я бачу тільки вас з презентації. Зараз не видно? Не можу. Можливо, ви це просто час займає, але можете копію мені скинути, я можу спробувати відкрити, а ви можете почати якраз розказувати, поки я буду відкривати копію мені надішліть. Можливо, інші спікери виступи, поки я зараз перекину, що можна так перекинути. Давайте так тоді. Тоді ми ще повернемося до місцевого рівня, як такого важливого аспекту самореалізації планів, які зараз приймаються на національному рівні, оскільки саме без регіональних, без місцевих рівнів ми можемо не розраховувати на реалізацію цих планів, і аби розраховувати, що там навіть ті 8 мільйонів, які Микола зазначав, що виїхали з України, тож повернути цих людей, важливо теж мати інфраструктуру, вони мають мати це місце, куди повертатися, якраз таки місцева влада буде це реалізувати, і без них це неможливо зробити. Але поки що розбираємося з технічними частинами, я тоді надам слово Ользі Полоніні, вона виконавча директорка «Екодія», і Ольга якраз таки розкажуть перспективу принципів зеленого відновлення, бачення громадськості, оскільки громадськість досить часто несе цю амбітність, нові плани, нове бачення до національних і регіональних планів. Ми бачили дуже багато гарної співпраці між громадськими організаціями і різного
рівня влади, це завжди зазвичай приносить позитивні сторони у реалізації. Тож надаю слово, аби презентувати бачення саме громадськості, яке ми маємо по зеленому відновленню України. Дякую. Дякую, Євгенія. Ну, я б ще хотіла кілька слів сказати про те, що сталося з кілька днів тому, коли Росія підірвала Каховську ГЕС і, власне, дамбу. Я хотіла просто зробити таке порівняння, що ця ситуація, вона дуже, дуже добре ілюструє, що ми, коли говоримо про вплив війни на клімат або про вплив чогось іншого на клімат, дуже часто ми не надаємо цим питанням належного значення, ми чомусь вважаємо їх другорядними. Але коли відбувається щось насправді впливове, якісь наслідки, які нас вражають, ми розуміємо, що так, з цим треба працювати, тому що наслідки жахливі. До чого я веду? Я веду до того, що зміна клімату нікуди не поділася, і в списку загроз, які нас, можна навіть сказати так, очікують, так само є повені. Просто зараз ми маємо справу з антропогенною катастрофою, з воєнним злочином, а зміна клімату, вона, в принципі, несе за собою не менш руйнівні наслідки. І до них так само треба готуватися, незважаючи на те, що ми знаходимося в стані війни. І, до речі, відновлення великої кількості населених пунктів, міст, відновлення критичної інфраструктури, відтворення постраждалих екосистем – це теж виклик. І насправді це виклик більшою мірою все-таки локальних акторів, тобто громад, особливо тих, які пройшли через окупацію і активні військові дії, тому що війна, вона знижує можливості цих громад працювати над заходами адаптації і робить їх ще більш вразливими до зміни клімату. Тому я б поставила одне подвійне питання або два питання, які звучать наступним чином. Як нам відновити нормальне життя, до якого ми звикли, і як нам компенсувати нанесену шкоду, яка ще більше наблизила Україну до зміни клімату? І відповіддю на це є саме зелене відновлення. Екодія багато інвестувала в те, щоб створити певну суспільну думку навколо цих двох слів, які дуже часто використовуються, але мало хто надає їм предметного сенсу. Ми розшили це на 7 принципів зеленого відновлення, які звучать наступним чином. Це сталі та системні рішення, прозорість, участь громад та громадськості в прийнятті рішень, використання найкращих доступних технологій та практик, стійкі стали розвиток міст та регіонів, декарбонізація, децентралізація енергетики і розвиток стійких та децентралізованих агропродовольчих систем, а також збереження екосистем та природного багатства України. Ці принципи є на сайті Екодії, і я насправді дуже запрошую їх почитати всіх і осмислити, тому що зелене відновлення – це не яке заняття, да, яке будуть займатися екологи-активісти чи тільки міндовкілля. Як сьогодні сказала пані заступник міністра, це політики, які мають бути інтегровані в кожну сферу і носити горизонтальний характер. І це наш внесок в те, щоб відновити Україну після війни. Тому що Росія заплатить за свої злочини, безперечно, ми зробимо все, щоб це відбулося. Але Росія не зробить Україну більш стійкою до зміни клімату. Це задача наша. І ми маємо її зробити через зелене відновлення, через нові енергоефективні будівлі, через модернізовані заводи важкої промисловості, через відмову від викопного палива і, можливо, в майбутньому від атому. Це те, над чим ми маємо працювати, і ці амбітні цілі, які ми собі маємо ставити. Почати можна, наприклад, з оцінки ризиків вразливості і з того, щоб адаптаційні заходи стали частиною плану відновлення на рівні громад. Це така робота, яка зараз ведеться, і
треба її продовжувати. З цих питань, куди я також розробила публічну позицію щодо заходів адаптації клімату і зеленого відновлення, і я так само запрошую всіх з цією позицією ознайомитися. На сам кінець згадаю, що скоро, вже зовсім скоро відбудеться конференція в Лондоні з відновлення України, де ми так само будемо говорити про зелене відновлення, наголошувати на тому, що все відновлення має бути саме таким. Ми будемо говорити про співпрацю з громадами, про локальний контекст і про відновлення енергетичної системи саме з фокусом на ВДЄ та децентралізовану генерацію. Також хочу запросити вас на захід 15 червня онлайн, який відбудеться напередодні лондонської конференції, де ми будемо говорити про інвестування відновлювальних джерел енергії в громадах. Дуже дякую за увагу. Можу відповісти на питання або передати слово наступній спікерці. Дякую. Питання у нас будуть після всіх презентацій. Дуже дякую. Дійсно, завжди при реалізації, при європейському стилі політики, скажімо так, демократичному стилі політики, це якраз такі важливі три таких основних частини. Це представники національної влади, місцевої влади і громадськості, які завжди дискутують, знаходять спільне бачення, яке потім реалізуються. Досить часто це якраз таки має досить гарні приклади реалізованих проєктів і позитивних змін. Я зараз спробую ще раз поділитись презентацією. Сподіваюсь, Zoom тепер нам допоможе це зробити, не буде ніяких проблем. Скажіть, чи ви бачите презентацію? Видно презентацію? Видно. Чудово. Тоді надаю слово пані Марині. Дякую щиро за запрошення. Дуже важливо, що саме кліматична спільнота України об'єдналася сьогодні для обговорення питань відновлення громад в такий складний для нашої держави час. Я хочу сказати, що місто Сум – це невеличке місто, яке знаходиться на півночі нашої України, яке сьогодні піддається щоденним обстрілам. Наша громада, наша область піддається щоденним обстрілам. Місто Сум, Сумська міська територіальна громада була утворена 15 вересня 2020 року. На сьогодні до її складу входить 21 населений пункт. Кількість громади проживає близько 280 тисяч населення. Місто Суми з 15-го року підписав угоду мерів, 16-го року приєдналось до добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціації енергоефективних міст України. За ці роки, протягом 15-22 років, в рамках виконання плану дій сталого енергетичного розвитку були успішно реалізовані інвестиційні та грантові проекти співпраці з міжнародними організаціями та донорськими установами, таких як Північна екологічна фінансова корпорація «Нефто», Європейським інвестиційним банком, Німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ, Державним секретаріатом Швейцарії з економічних питань. Звичайно, що починаючи з лютого, наша область була в окупації майже посередині квітня. За цей час близько 300 об'єктів міської інфраструктури зазнали пошкоджень. Зокрема, навчальні та медичні заклади, транспортні засоби та інфраструктура комунальних підприємств. Також зазнали доволі значних обстрілів підприємства «Коліса», «Сумхімпром», «Котельня північного провузла», «Сумахобенерго». Збитки довкілля від пожежі на складі «Коліса» в Сумах внаслідок обстрілів військовими Російської Федерації оцінили близько 2 мільйонів гривень. Але вже розпочинаючи з травня, ми зрозуміли, що Суми війні, сумчани не створені, тому ми зосередилися на енергетичній та кліматичній політиці. І вже в травні 2022 року була затверджена програма державного моніторингу галузі охорони атмосферного повітря агломерації Суми, затверджена програма охорони навколишнього природного середовища Сумської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. З червня відновлено роботу енергетичного менеджменту в бюджетній сфері. Починаючи з липня по грудень, відновлено співпрацю з проєктами угоди мерів, впровадження європейської енергетичної відзнаки в Україні, GIZ, просування енергоефективності та імплементації директиви ЄС про енергоефективність України. Також були
командою департаменту фінансів підготовлені проекти заявки щодо проєктів чистої енергії. Наприкінці грудня було затверджено муніципальний енергетичний план Сумської міської територіальної громади. Розпочато активну співпрацю з провідними громадськими формуваннями, такі як громадська організація «Котлів», «Котлія», «Полтава» та інші. В жовтні 2022 року наша громада приєдналась до коаліції енергетичних перехід, ціль якої – це здійснення заходів з відновлювальних джерел, досягнення енергонезалежності та енергобезпеки за рахунок відновлювальної енергії для забезпечення енергетичних потреб та адаптації до зміни клімату Сумської міської громади. А вже в січні наша громада приєдналася до провідної європейської ініціативи «Угода миру щодо клімату та енергії». Починаючи з січня, на сьогодні було розроблено документ «Оцінка вразливості до зміни клімату Сумської міської територіальної громади», яку розробила громадська організація «Полтава» за співпраці з ТО «Екодії». Також розпочато розробку плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату Сумської тергромади. До розробки залучені національні експерти у виду мерів, провідні громадські формування, наукові установи, які знаходяться на території нашої громади, також безпосередньо сама громадськість. На сьогодні проекти, які вже в стані реалізації, це проекти чистої енергії, влаштування мережевої сонячної електростанції для забезпечення безперебійного гарячого постачання дитячої лікарні, підвищення енергоефективності зі складової альтернативної енергетики центральної міської клінічної лікарні, яка цей проект реалізується в співпраці з громадською організацією «Котлів», які залучили донорські кошти з Європейського Союзу. Також на сьогодні в стані реалізації проект підвищення обізнаності населення Сумської міської тергромади про можливості відновлювальної енергетики. В рамках цього проекту буде влаштована сонячна станція на теплиці з червонокніжними рослинами на території об'єкту природного заповідного фонду. Звичайно, ми не зупиняємося на таких невеликих проєктах, але це перший такий крок. Наші амбітні проєкти – це будівництво сонячної станції в місті Суми для потреб комунального підприємства «Електроавтотранс». Технічне обґрунтування для цього проєкту було розроблено громадською організацією «Котлів», і на сьогодні ми працюємо з міжнародними організаціями щодо можливості його реалізації. Також у нас проєкт, який на сьогодні в розробці, це будівництво локальних сонячних станцій на водозборах КБ міського каналу міської ради для забезпечення безперебійного водопостачання. Ми розуміємо, що наша громада прикордонна, до кордону на 40 кілометрів, постійні обстріли, можливість порушення енергетичної інфраструктури, тому саме такі проєкти зможуть забезпечити комфорт проживання мешканців, а також зменшення відходів парникових газів на околиші середовища. Наша енергетична та кліматична політика нашої громади базується на тому, щоб скоротити викиди парникових газів щонайменше на 35% до 30-го року за рахунок заходів з підвищення енергоефективності, використання відновлювальних джерел енергії, подолання енергетичної бідності та досягти кліматичної нейтральності тергромади до 50-го року на рівні зазначеному національно визначеному внеску. Ми, звичайно, розуміємо, що це дуже амбітні цілі, але ми сильна команда, наша громада не здається, тому ми впевнені, що ми досягнемо цих амбітних цілей і зробимо нашу громаду кліматично нейтральною. Також хочу подякувати громадським організаціям «Подія», яка надає будь-яку допомогу, будь-які наші звернення не залишаються без розгляду, іншим громадським організаціям на рівні України, які дійсно роблять для нашої країни, можна сказати, неможливо в цій сфері кліматичне відновлення, кліматичної нейтральності. Я вам дуже вдячна за запрошення. І якщо є мені така можливість, я хотіла б звернутися до пані Вікторії. На сьогодні ми працюємо в напрямку встановлення постів по програмі державного моніторингу. Працюємо в сей Дніпро. Буквально завтра у нас відбудеться відкрите засідання громадськості щодо встановлення двох постів, які будуть надані організацію «Сейф Дніпро». І якщо є така можливість, можливо, буде довкілля розглядати громади, які потребують таких постів, не забудьте про місто Суми, будь ласка. Я дуже вам вдячна. Дуже дякую за вашу презентацію, за ваші плани. І це завжди радує, що в Україні є такі прогресивні громади, які дійсно реалізують вже наразі попри всі виклики проекти. І таких громад насправді немало, що ще більше радує, але в той же час є досить багато громад, яким
треба ще допомагати розвиватися і так далі. Досить багато бачимо викликів, що не вистачає експертності, не завжди не вистачає ресурсів. Тож, дійсно, багато викликів і перед національними, і перед місцевим рівнем стоять. Але думаю, що останні півтора року показали, що ми можемо робити багато чого, і сил нам вистачить на все. Тож, дуже дякую всім за вашу роботу. І це надає дійсно енергії. У нас зараз час запитань. Я не знаю, якщо зараз у когось є якісь ремарки до виступів будь-якого з виступаючих, я можу дати слово, або можу перейти до запитань. У нас є поки декілька. Я немає ремарок. Тоді питання, яке частково ми ще ніяк не зачіпали, воно не напряму належить до кліматичного питання, але питання звучить, як може постраждати продовольча безпека. Адже на півдні України вирощували багато культур, в тому числі і для експорту. Це пов'язано якраз таки з підривом Каховської ГЕС. Не впевнена, чи може зараз хтось відповісти на це питання тут, оскільки це трохи не те питання, яке ми сьогодні розглядали. Можливо, я спробую сказати, що зараз трошки зарано оцінювати наслідки. Насправді ми зможемо дати комплексну оцінку, коли вода трошки зійде, ми зможемо розібратися, що пошкоджено, які матимуть наслідки. Таку позицію зараз займає більшість громадських організацій. Але очевидно, що у нас вже є певні з цим проблеми. І наскільки я розумію, що це для нас сигнал, що нам треба міняти зрошувальні системи. Але мені здається, що це питання дійсно не відноситься до сьогоднішньої дискусії, тому якщо хтось ще доповнить добре, ні, то... Я ще бачила, Микола, схоже, мав щось додати. Микола, насправді, сам з Херсона. Так, ну я лише додам, що вплив безперечно буде, тому що з одного боку це підтоплення самих земель, і з іншого боку проблеми водопостачання, які так на півдні України були значними, і це теж в тому числі зв'язок зі зміною клімату, тому що південь України і так стояв перед викликами адаптації до наслідків зміни клімату, зокрема в частині доступу до водних ресурсів, в тому числі для сільського господарства, то тепер це виклик буде ще на порядок сильнішим. Дякую. Так, більше не бачу бажаючих відповідати. Дійсно, насправді, те, що зараз робить Росія, до речі, мала ще ремарку, що дійсно зараз багато відбувається цих проєктів саме відбудови будинків, зазвичай з енергоефективними заходами, встановлення сонячних панелей, вітряків, розвиток відновлювальних джерел енергії, що насправді є досить важливим зараз, оскільки ця децентралізована система енергетики зараз для України важлива, і ми не маємо залежати від там одного великого ресурсу, оскільки після кожної атаки це ставить під ризик насправді всю країну. А коли ми все ж таки маємо цей децентралізований ресурс, то Росії все те, що його зруйнувати, у них не буде можливості, не буде ніколи такої кількості ракет, аби зруйнувати там сонячні панелі на кожному даху, чи кожен вітряк в Україні, там, чи будь-які інші ресурси. Тож, насправді, децентралізована система, децентралізована енергетика з одного боку нас захищає з точки зору енергетичної безпеки, з іншого боку ми також вкладаємось у розвиток низьковуглецевої енергетики в Україні, що теж буде вести до скорочення викидів парникових газів. Але попри те, якраз таке те, що питання звучало про Каховську ГЕС і про всі інші виклики, які зараз Росія ставить через екоцид, через те, що вони руйнують наше довкілля, екосистеми, біорізноманіття, це насправді додає нам ще один виклик під час зміни клімату, оскільки ми
Будемо ще більше під впливом зміни клімату, якраз таки через цей негативний вплив. І тож при відновленні важливо теж думати не тільки за інфраструктурні проекти, але й не забувати за цю зелену природну частину, яка якраз таки допоможе нам теж пройти оці виклики, які будуть також перед Україною через зміну клімату. Я, напевно, буду давати слово, останнє слово нашим спікерам, фінальне, заключне, оскільки питання на додаткових більше не прозвучало. Я думаю, за можливості журналісти можуть звернутися за кожного з вас з цими питаннями. Я дуже дякую, що ви приєднались, тому, напевно, дам перше слово пані Вікторії Кирєєвій. Дякую. Я хочу ще раз подякувати за пророблену роботу, наскільки вона важлива. Вона важлива і для України, і для міжнародної спільноти. І Міндовкілля робить, прикладає максимально зусиль, щоб ми змінювали наше довкілля тільки на краще. Але, на жаль, зараз ми боремося із викликами, які перед нами стоять 24/7. Але Україна переможе, ми відбудуємо, і наша відбудова буде зелена. Дякую. Дуже дякую, це дуже заряджає такі меседжі. А тоді, пані Марино. Ще раз хочу подякувати за запрошення. Дуже приємно було працювати. Я хочу сказати, що дійсно на громади покладено велике зобов'язання зробити наші громади зеленими, відновити і зробити їх ще кращими. Дійсно, ми прикладаємо максимум сил для цього, залучаємо міжнародні організації, залучаємо громадські організації. Хочу окремо подякувати академії, з якими зараз ми дуже співпрацюємо по проєктам підвищення альтернативної енергетики. Також дуже-дуже велика подяка Міністерству довкілля, які здійснюють фантастичну роботу. Я приєднуюсь до ваших вебінарів. Останній вебінар про атмосферному повітрю нас надихнув на те, щоб зібрати нашу групу, розглянути плани поліпшення якості атмосферного повітря, залучити більш широку громадськість для того, щоб говорити встановлені підписи, нехай це буде просто звичайно не ті, які повністю відповідають постанові 827, але все-таки це перший такий крок невеличкий в цьому напрямку. Я дуже дякую всім за запрошення, дякую за співпрацю. Перемога найшвидше. Я дуже дякую. Дякую за презентацію, дякую, що поділилися своїм досвідом. Тоді слово Миколі. Дякую. На завершення, так, звичайно, можливо, зміна клімату не найкритичніша, безперечно, найкритичніша проблема для України прямо зараз, але це важливо пам'ятати і обліковувати ці шкоди для зміни клімату, в тому числі для планування відновлення і притягнення агресора до відповідальності. І, звичайно, найбільші втрати війни – це люди, і тому що війна часто забирає найкращих людей, і в тому числі це дослідження посвячене світлій пам'яті Олексія Хабетюка, провідного експерта з питань клімату та енергетики, який загинув біля Бахмуту в травні цього року. Дуже дякую. Слава Ользі Полоніні. Дякую. Я теж хотіла би приєднатися до подяк, в першу чергу Миколі та команді дослідників, які зробили фантастичну роботу і в досить стислі терміни, як для такої задачі, і результат дійсно є вражаючим. Подякувати міністерству за те, що знайшли час взяти участь в нашому заході в такі скрутні часи, за те, що все-таки є зусилля залучати громадський сектор в процес планування відновлення, і за те, що є чітке розуміння, про що відновлення має відбуватися зеленим. Подякувати Марині за змістовну презентацію, за те, що попри всі виклики, попри те, через що пройшла Сумська територіальна громада, ви займаєтеся такими питаннями, як зміна клімату, це вже свого роду героїзм.
І хочу подякувати ще фантастичній команді «Ікаді» і Євгенії, яка сьогодні модерувала цей захід, і яка була керівником проєкту по цьому дослідженню, без якої взагалі не було б можливо обговорювати всі ці речі, заради яких ми сьогодні зібралися. Дякую всім. Дякую. Так, у нас дійсно зібралась прекрасна команда. Я думаю, якраз таки десь в жовтні чи в листопаді буде оновлена версія, тож можна буде ознайомитись з викидами парникових газів вже за 18 місяців, з підрахунками планів також відбудови України, якщо при різних сценаріях, тож кожне дослідження дає можливість трохи розширити ці перспективи, подивитись на війну і клімат з додатковими секторами, з додатковим впливом і включно також з відновленням України. А я додатково тоді, напевно, подякую Українському кризисному медіа-центру, який надав нам цю площадку і прийняв нас, дав можливість все ж таки підняти це питання про вплив війни на клімат, яке не досить часто звучить, і також донорам, які дали можливість знову ж таки зробити це дослідження. Це Міжнародний фонд відродження за фінансової підтримки Швеції, Європейський кліматичний фонд та Федеральне міністерство економіки та кліматичних дій Німеччини в рамках проєкту «Міжнародна кліматична ініціатива». Тож за міжнародної підтримки в Україні дійсно зараз багато ініціатив теж гарних реалізуються, які дають можливість тримати фокус України в міжнародній адженді під час кліматичних переговорів та інших заходів, де є можливість підіймати питання і мати дійсно гарні дослідження, структуровані, які дають можливість тримати фокус війни з різних перспектив, як клімату, довкілля, енергетики і багато інших. Тож дуже дякую вам. За будь-яких питань можна звертатись до будь-якого зі спікерів. Всім гарного дня і слава Україні! Дякую.